Це територія за адресою Лазнева, 6. По периметру вона обгороджена, зверху накрита брезентом. Паспорту об'єкту про будівництво тут немає. Із 2016 року тут хочуть збудувати офісний центр. Проти – мешканці будинку поруч. Вони створили ініціативну групу. Представник цієї групи Тарас Востяк розповідає, неодноразово розмовляли із власником та представниками міської ради. Це відео з останньої такої зустрічі 11 жовтня. Тоді роботи домовились призупинити. Перший варіант – ми пропонуємо компенсацію. Другий варіант – це, я так розумію, ви говорили, це перегляд проєкту. Такий проєкт, але який мають бачити мешканці. Сьогодні ж вранці, за словами Тараса Фостяка, невідомі разом із представниками охоронної фірми намагались зайти на майданчик та почати роботи. Мешканці викликали поліцію. Обмежували пересування, пробували зайти в будинок і так далі, і так далі. На якій підставі вони це роблять? Наскільки мені відомо, вони не є ні поліції. Пробували зайти в будинок, пробували зайти в це приміщення. Хочете писати заяву письмову? Ну, на мене кусок психолог. Будете писати? Звичайно, що і свідки є. Де наш автомобіль? Взяти заяву, дати пану, нехай. Сюди надати пану бланк, хай пише заяву. Коли ми вчора побачили основу практично опалубки для заливання фундаменту, ми вдарили на сполох. Ми зрозуміли, що ми маємо активно діяти, бо сподіватися більше ні на кого. Мешканці будинку разом з небайдужими львів'янами перекрили доступ до цієї споруди будівельникам цього забудовника. Ми вимагаємо, щоб нам надали повний комплект документів, який має мати об'єкт в такому випадку. Люди проти будівництва, бо їхній будинок має тріщини, каже мешканка Надія Велюра. З самого підвалу йдуть тріщини. Одна сюди до балкону і туди, вона на того пішла отуди, аж у край. Тепер друга, прошу. Так само йде з самого підвалу, вона йде. Знизу там роздвоєне є, оце пішло, і аж до вікна, і туди далі, бачите, аж туди, до тамтого балкону. Цей маячок був встановлений в присутності представників ЛКП «Центральне», а також після огляду в присутності заступника голови Галицької райадміністрації, в якому ми намагались донести, що наш будинок почав вже нести пошкодження. Як ви можете побачити, він тріснув. 17.09, я дивлюсь, написано. Проти будівництва і товариство єврейської культури імені Шолом Алейхема. За словами голови цього товариства Олександра Назара, на цьому місці до 1941 року була синагога. Перша згадка про неї датується 1840 роком. На цій ділянці, якби між Вугільною, Лазневою, Сянською і Старим Ринком, було близько 10 великих синагог. І ідея така, щоб це зберегти, тому що зараз дуже активно забудовується це все. Ці всі площі, любі ділянки. І головне, наша мета – відстояти цю синагогу і не дати забудувати інші. В цій синагозі, от саме Хасидській, належним чином навіть не провели розкопки. Там вже щось там залили, якісь там як стовпчики, чи ще щось там. Ось як ситуацію коментує директорка міського юридичного департаменту Елена Паюнкевич. Минулого тижня наша інспекція архбудконтролю завершила перевірку і немає підстав вважати, що в забудовника є ті чи інші проблеми з документами. Але, враховуючи спротив мешканців, ми будемо розглядати про можливість викупу цієї споруди або заміни земельної ділянки. Зараз це питання вивчається. Для того, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок між будівельними роботами і збільшенням тріщин, необхідно провести експертизу. Ось цей проект розміщений на сайті міськради. Так, згідно з ним, мала б виглядати новобудова. Її будує Роман Труш. Ми намагалися отримати його коментар. Та слухавки чоловік не підняв. Тим часом мешканці вирішили чергувати біля будинку, аби тут не почали будівництво. Також написали заяву поліцію щодо людей, які намагалися зайти на майданчик. За словами речника патрульної поліції Львівщини Мар'яна Шпитака, заяву передали в Галицький відділ поліції. Олена Данило, Анатолій Кричук. Новини на Суспільному. Львів.